Дівчатка, я сьогодні чекала Віку, і щоб не втрачати час, марно забігла у Ватсон. Що я купила? Два відбілювача Персоль, пральний порошок Екомікс. Взяла ось такий 1,5 кг. Взяла змінити зубні щітки дітям, взяла зубну пасту Colgate, взяла собі Діксі рушнички для обличчя, Lucky Day крем-мило для інтимної гігієни, дав свій улюблений гель для душу, Екомікс взяла кондиціонер для білизни Доместос і взяла мило для рук. Це все мені обійшлося в 370 гривень 95 копійок. Ось така покупочка у мене вийшла сьогодні. Мене помічниця розбирати пакети допомагає. Маргоша! Ти красуня наша, да? А, ти красотка. Ай, мамина дівчинка. Привіт всім ближче. Сьогодні вже в нас п'ятниця. Ми тут вирішили деякі ще питання. І вже вдома. Зараз будемо щось вечеряти, тому що всі голодні. Всі з роботи, всі голодні. Так що розбираю покупки і будемо готувати вечеряти. Всім привіт. Сьогодні у нас розпаковочка покупок з магазину Єва. І зараз я вам покажу, що ж я такого придбала. І підемо так, як все лежить, в одному порядку. Взяла ось такі серветки Greenway. Потім по чеку пройдуся. Далі полісся сухі серветки, витирати обличчя. Ось так, щоб зручніше було. Далі взяла від Greenway ось таку міцелярну водичку. От, налаштовуємось. Далі малявка Honey Bunny пін, шампуня, піна, гель. А зараз акція. Дві. Отримуєш три, тому що взяла мило Honey Bunny дитяче. Далі взяла два антипреспіранта Нівеа, чорне-біле Макс Про і ефект хлопку. Так, взяла собі змінити зубну щітку. У мене вони вилітають моментально. Далі взяла вухні палички Літо, ватні палички, вибачаюся. Далі такий антисептик мені потрібно було добрати. У мене був сертифікат, потрібно було добрати. Взяла. Наступна моя покупочка. Ось така пінка для вмивання. Есфоліо. Так. Есфоліо. Пінка для вмивання обличчя з вулканічним попелом. Пінка з потужною консистенцією. Дбайливо очищає шкіру від забруднень, забитих пір і залишків макіяжу. Підтримує оптимальну зволоженість після вмивання. Пінка містить 15 мг попелу вулкана, який має здатність вбирати себе шкірне сало і бруд, витягує пробки з пір, робить чистими і вузькими, підходить для будь-якого типу шкіру. Шкіри, вибачаюся. Зараз ми з вами його відкриємо. Так. Тому що мої пінки закінчуються. І тому я вирішила взяти собі ось таку. Ось так вона виглядає. Зафольгована.
Зараз відкриваю, тому що користуватись буду я. Ось така консистенція. Приємний аромат. Непогано. Протестуємо разом з вами. Так що ось так. Наступне, взяла собі ось такий блиск для губ. Помади я не дуже люблю, а от думаю, блиском це 0,1 тон. Блиском користуватися буду зараз. Відкрию, спробую. Тут помощниця. Будемо тестувати, Маргош? Тікай. Морда, ти прийшла? Куди ж ти все розкидаєш? Ось такий прозорий блиск. Дуже приємний аромат. І останнє, що я купила, це Буржуаз. Тональна основа, вітамінний максимально. Так, основа тональна, вітамінне сяєння, легка текстура тональної основи, створює покриття середньої щільності, вирівнює тен, приховує недоліки шкіри обличчя, формула забезпечена вітамінами та фруктовими екстрактами, зволожує шкіру, надає їй сяєння та усуває тьмяний колір обличчя. Наносити тональний засіб пальцями або спонжем на обличчя. Розподіляти по масажним лініям. Вода, вітамін С, соєва олія, вітамін Е, пантенол, гліцерин, екстракт яблука, екстракт дині, екстракт абрикоса. Спробувала я в Єві, мені сподобалося те, як він нанісся і як з моїм тоном він спрацював, тому вибрала. Це в нас номер 55. Тон 55. Ну, зараз побачимо. Ну що, відкрила. Ну от. Практично непомітний. Непогано. Так що ось такі ми були мої покупочки на сьогодні. Всім дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па.